Троє людей у лікарні та дві побиті автівки. Джип та шістка не розминулись на дорозі. Подробиці аварії – далі. Обоє з головою, то його забрала швидка. То він? Він з цієї машини оцей. А з тамтої я не бачу, я не знаю. А з тамтої – жінка з дитиною. На щастя, травм не мають. Проте в лікарню на обстеження все одно поїхали. Найбільше постраждав водій іномарки. У нього рани на обличчі та розбита губа. Не розминулися, бачите. Забрали в лікарню, там щось з лицем вдарився. Не. А жінка з дитиною, це бачите? Жінка все в порядку. Так. Даївці на місці ситуацію нам коментувати не хочуть. Кажуть, поки слідчі не з'ясують обставин ДТП, висновків, хто винен, робити не можуть. Поки, за словами, неправий був водій «Жигуля». Шістка попередньо, зі слів водія, він виїжджав з Миколаївської бічної. Тобто на говну дорогу. І не пропустив джип. Так. Таку версію підтримують і активісти. Як зазвичай в подібних ситуаціях, на місце ДТП приїхав дорожній контроль. Хлопці кажуть, навряд справа в перевищенні швидкості. 99% що не справа в перевищенні швидкості. Тому що водій ВАЗа зобов'язаний був, як мінімум, переконатися, що там включений світлофор, і тоді вже їхати. Я так розумію, що він просто не пропустив цього джипа. На момент завершення зйомки нам повідомили, небезпечних для життя травм водій іномарки немає. А от обидві машини доведеться ремонтувати ще довго.